для осіб, які є непрацездатні, одинокі громадяни, для них також введено зміни в порядок призначення субсидії. Якщо раніше для цих осіб рахувано, скажімо, беремо життєву ситуацію. Проживає одна жіночка, яка є пенсіонер, з нею ніхто не проживає, вона проживає в приватному будинку, який площа набагато більша, ніж соціальний норматив. Значить, для такої особи на 49 квадратних метрів, а це є площа, на якій розраховується соціальний норматив для кожного громадянина, 49 – це загалом, якщо одна особа буде, якщо проживає. Якщо проживає додатково, там ще 13,65 квадратних метрів на кожну особу рахується додатково ще площа. Значить, якщо проживає одна така жіночка, вона могла скористатись правом подати через управління соціального захисту населення заяву до відповідної комісії, яка сформована і працює при органі місцевого самоврядування чи при місцевій адміністрації, для того, щоб їй була призначена субсидія на додаткову понаднормову площу. Це один із елементів таких захисту одиноких непрацездатних громадян. На сьогоднішній день збільшена площа, по якій автоматично управління соціального захисту населення розраховує цю пільгу, збільшена до 75 метрів. Тобто одинока непрацездатна особа може скористатися правом призначення субсидії на 75 квадратних метрів. Додатково, якщо є ще більша площа, знову ж таки можна скористатися через комісію при органі місцевого самоврядування чи місцевої адміністрації, і далі комісія дана право розглядати і призначати субсидію для таких осіб.